Чи найгірша ситуація по єдиному державному реєстру? Рівненська, Хмельницька, Запорізька і Чернівецька області. Чотирьом керівникам обласних державних адміністрацій винести догану відповідно до закону України про Кабінет міністрів і про місцеві державні адміністрації. За ситуацією з низьким рівнем підключення до єдиного державного реєстру винести попередження керівнику Волинської, Черкаської, Миколаївської, Херсонської і Сумської областей. Далі, звернути увагу всіх керівників обласних державних адміністрацій на необхідність невідкладного підключення до єдиних державних реєстрів. Тепер просто пояснити, чому це питання є одним з ключових для виконання обласними державними і районними державними адміністраціями. Я їм поставив, ми на всіх виїзних засіданнях уряду поставили три ключових завдання. Перше завдання було субсидії. Всі пам'ятають? Це стоїть на особливому контролі уряду. Друге завдання – це дерегуляція. Оце те, про що ми зараз кажемо. Не стояти в черзі, не заповнювати 100 довідок, не носити хабаря, а запровадити електронну систему, в якій комп'ютер просто не бере хабаря. І комп'ютер просто не може змінити чергу. І взяти ті повноваження, які ми віддали на місця. І третє, це було завдання – підготовка до опалювального сезону і розрахунки за енергоносії. Це три завдання, по яким будуть оцінюватись керівники обласних державних адміністрацій. Я очікую, що на кінець-то буде внесений рейтинг оцінки регіонів. Наступним кроком буде подання президенту про звільнення з займаних посад керівників обласних і районних державних адміністрацій. Країна вимагає і потребує змін. І ці зміни – це не тільки на рівні міста Києва. Кожен має свій кусок роботи. І уряд вимагає, щоб місцеве керівництво виконувало свої повноваження і функції.